В Ужгородському національному університеті цього навчального року, за попередніми даними, очікується більше 3,5 тисяч вступників. Це без врахування другої хвилі зарахування та студентів-іноземців. При цьому серед усіх вузів України УЖНУ на 13-му місці за кількістю бюджетних місць. Ми поступилися 3 харківським вузам, ми поступилися 4 київським вузам, 2 львівським, 1 технічному вузу із Запоріжжя, з Запорізькому національному технічному та Чернівецькому національному університету. Найбільше ж вступники обирали, як і зазвичай, спеціальності медичного спрямування, право, міжнародні, економічні відносини. У 2014 році дуже багато дискусій, і на сьогодні ми маємо факультет історії і міжнародних відносин. Він показав за останні ці роки найкращий результат по своїх тих спеціальностях. І це говорить про те, що це був правильний з боку нас крок. Що здивувало неприємно, це вкрай низькі результати випускників Закарпаття під час здачі ЗНО. 37% не перейшли поріг у 100 балів, ще 20% не набрали 120. Порівняння випускників або рівня знань випускників міських і сільських шкіл не на користь сільських шкіл, ми це прекрасно розуміємо. На жаль, нерідко якість освіти в сільських школах, або, як правило, вона нижча, ніж у міських школах. Наша найкраща школа Ужгородська зайняла б 73 місце в рейтингу шкіл Києва. 73. 16 у Львові. Проте, як кажуть проректори УЖНУ, для вузу важливим так само залишається не тільки, з якими результатами абітурієнти вступають до вишу, а які показують результати після навчання в університеті. Висновки можна робити після здачі зовнішнього оцінювання для вступу студентів окремих спеціальностей на магістратуру. Право і міжнародне право – це були пілотні проекти вступу в магістратуру по ЗНО. Тепер будуть ці поширювати, я думаю, і на інші спеціальності. Вже в цьому році були, Дмитро Іванович говорив, це гуманітарні спеціальності і деякі економічні спеціальності, зокрема економіка. І там буде показано от рівень знань студентів, да, як вони прийшли, з якими балами і з які результати вони показують при випуску. Не варто забувати, що Закарпаття межує з 4 європейськими країнами, і це не може не впливати на бажання українських абітурієнтів вчитися за кордоном. Однією з причин привабити їх залишитися вдома є співпраця університету, в тому числі зі світовими компаніями, де студенти УЖНУ мають змогу практикуватися. А це наразі один з пріоритетів вишу. Наша роль як університету є в тому, щоб готувати кращі кадри для економіки регіону. Оце є теж одна із задач університету. Ну, як приклад, от казав Володимир Іванович, що наші випускники працюють у найкращих компаніях світу. Також перед початком навчання в УЖНУ відбулася вчена рада. Ректор Володимир Смоланка звітував про зроблене та плани. На засіданні також привітали викладачів університету з новими ученими званнями, 3 професорів та 4 доцентів. Thank you.